А затишок співає, мов сирена. Не треба воску. Я не Одіссей. Вже леви ждуть. І жде моя арена. Життя, мабуть, це завжди колізей. І завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний винайшли не ми. Тут головне — дивитись в очі звіру і просто залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звіра нацькують, о, я пізнаю ту непроторенну глупоту вашу мстиву лють. Воно в мені, святе моє повстання. Дивлюся я в кривавий ваш туман. Своїм катам і вмить свою останню скажу, як той найперший з християн. Мене спалить у вас немає змоги. Вогонь холодний, він уже погас. І ваші леви лижуть мені ноги, і ваші слуги насміялись з вас. Ліна Костенко. А затишок співає, мов сирена.